Ремонт дорожнього полотна на вулиці Водопровідній завершено. На об'єкті були замінені всі комунікації та прокладені нові трамвайні рейки. У зв'язку із закінченням ремонтних робіт на Старосінній площі повернули односторонній рух. Зазначу, перекрита водопровідна у зв'язку з початком другого етапу реконструкції новочепного ряду створювала величезні затори. Тоді одеські транспортники ухвалили рішення організувати двосторонній рух від Італійського бульвару. За словами водіїв, така альтернатива дозволила проводити в дорозі менше часу. Полностью проложены все коммуникации, это означает, что никто вскрывать асфальт не будет, покрытие. И то есть мы надеемся, что лет 15-20 без ремонта, как обычно у нас это происходит в городе, это простоит. Хотя, конечно, есть восстановительный ремонт, который должен быть, может быть, раньше. Відкриття водопровідної мало відбутися 1 квітня, але дощі внесли в плани корективи. У мерії пообіцяли, що до кінця цього місяця планується завершення робіт у новощепному ряду. Відразу після його відкриття перейдуть до капремонту ділянки дороги на Преображенській. Там замінять трамвайне полотно, дорожнє покриття, освітлення та тротуари, а також оновлять каналізацію та водопостачання. Нагадаю, реконструкція новощепного ряду почалася в травні минулого року. Роботи вартістю в 160 мільйонів гривень планували завершити до літа 2021 року. Перший етап за планом фінішував 12 січня. А всього за кілька діб водіїв чекав сюрприз у вигляді чергового затору через перекритий рух.